нас єдиний заклад по області, який не уклав договір. Це обласний дитячий центр медичної реабілітації, які сьогодні мітингують. Так, вони, їм відмовлено в укладанні пакету послуги медична реабілітація. Підстава – невідповідність специфікації і вимогам до надання такої послуги. МСЗУ хоче якісної послуги і має бути відповідне обладнання, відповідні умови і так далі. І крім того, центр наш дитячий, він раніше був санаторієм і орієнтувався на групу дітей із захворюваннями серцево-судинної системи, а також діток, які є контактними із сімей, де є хворі на туберкульоз. І не надає таку послугу, як медична реабілітація з захворюваннями нервової системи і опорно-рухового апарату. Мабуть, треба було раніше трошки включитись і виконати умови, в першу чергу, доступності для пацієнтів. І підписувати договор з НСЗУ – це єдиний вихід. Або ще можна укладати договора із власником, в даному випадку з обласною радою, з органами місцевого самоврядування, районними радами, можна з юридичними особами. Це все виходить поза межами пакету медичних гарантій. І якщо в такій послузі є потреба, укладати договора і надавати такі послуги за відповідним відшкодуванням коштів. Тобто вони будуть вже фінансуватися не з державного, не з нацслужби, так? А з обласного? Ну, вони тоді будуть фінансуватися з обласного бюджету, співфінансування з районних бюджетів, бюджетів місць. Ну, по крайній мірі, до кінця року іншого якби такої перспективи немає. А є ще час і можна попрацювати з нового року, законтрактувати послуги, як це зробили всі інші заклади, до речі. Озвучувала, що був борг за 3 місяці по зарплаті. І виплатили? Коли? Виплатили зарплату. Повністю за 3 повністю місяці? Повністю виплатили. А як надалі? Ось червень закінчується, знову в липні почнеться це ж питання. Ну, по-перше, заклад зараз на простої. Заклад не надає послугу у зв'язку з карантинними заходами. Я думаю, що ми будемо вирішувати питання. У нас є рекомендації комісії бюджетної обласної ради розглядати і сприяти, щоб фінансування закрили до нового року. У нас і держадміністрація, обласна рада готові персонал підтримати, але підтримки недостатньо, треба працювати самому закладу.